У мережі поширюють фото та документи, які нібито доводять, мовляв, донька головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного володіє нерухомістю на Канарських островах та в Чилі. Однак дописами про маєтки доньки Валерія Залужного за кордоном російська пропаганда намагається дискредитувати вище керівництво України. Насправді документи, які нібито доводять володіння нерухомістю, підроблені. А більшість фото у дописах – це просто маєтки, які продаються на Канарських островах. Російські медіа поширюють фейк, мовляв, польські найманці вже воюють на боці України, а у Польщі ухвалюють закон, щоб легалізувати їхню діяльність для компенсації сім'ям загиблих за втрату годувальника. Згідно із положенням про проходження військової служби у Збройних силах України іноземцями та особами без громадянства, громадян іншої держави приймають до лав Збройних сил України за контрактом, тобто іноземці, які беруть участь у воєнних діях в Україні, є військовослужбовцями Збройних сил України, а не так званими найманцями. Крім того, у НАТО неодноразово наголошували на тому, що не беруть та не планують брати участь у війні в Україні. Законопроєкту, який начебто легалізує діяльність польських найманців в Україні для компенсації сім'ям загиблих за втрату годувальника, не існує. Російські пропагандистські ЗМІ поширюють новини, нібито прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявив, що захід України перейде під тимчасовий польський протекторат. Активна фаза поширення фейку припала на 6 лютого, тож потенційно є два виступи Моравецького, які могли послугувати приводом для вкиду. Це конференція з приводу огляду діяльності Польщі на підтримку України та інтерв'ю іспанському виданню «El Mundo». Ні у першому, ні у другому випадку немає жодного слова про тимчасовий протекторат Польщі з західних областей України. Також Роспропаганда поширює заяву Скотта Рітера. Німеччина вирішила надіслати танки в Україну. Я, звичайно, не прихильник теорії змови, але на це не можна не звертати увагу. 88 танків «Леопард-1» та 14 «Леопард-2». Потрібно бути ідіотом, щоб не зрозуміти зв'язок чисел 14 та 88 з історією. Навіть до американців дійшло, що це пряме посилання до нацизму, до Гітлера. Вони буквально посилають зброю на підтримку фашистського режиму України, щоб ті вбивали росіян. Числа 14 та 88 дійсно вважають гаслом неонацистів, але кількість танків, яку Німеччина передає Україні, взагалі не має жодного відношення до цього гасла. Це лише нічим не підтверджена теорія змови. Скотт Рітер – російський пропагандист та псевдоексперт. Часто Росія використовує його, щоб просувати вигідні їй наративи на Заході, а також, щоб підвищити цінність деяких наративів пропаганди лише тому, що вони озвучені іноземним експертом. Врешті-решт, Рітер усе перекручує. Українці не просто собі вирішили вбивати росіян. Росія напала на Україну, і ми мусимо захищатися. Російські медіа поширюють цитату євродепутата від Ірландії Міка Волеса. Зеленський заборонив 12 опозиційних партій та використав війну для проведення глибоко антидемократичних трудових реформ. В Україні в умовах війни заборонили ті партії, які роками просували порядок денний вигідний Росії, а також лобіювали інтереси Росії в Україні. Це, зокрема, партія «Опозиційна платформа за життя». Проблемою залишається те, що чимало депутатів, як місцевих, так і депутатів парламенту, які входили до цієї партії, продовжують працювати і потенційно можуть знову просувати російські наративи та інтереси. А зміни у трудовому законодавстві на час воєнного стану розширили повноваження роботодавця для безперервної роботи підприємств в умовах бойових дій. Російська пропаганда поширила інформацію, нібито Україна взяла на себе відповідальність за вибухи на військових базах в Ірані 29 січня. Бо радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк опублікував пост у Твіттері про ці вибухи. У своєму дописі радник керівника Офісу президента зазначив, що світова спільнота має протидіяти Ірану, який планує збільшити виробництво зброї для Росії. Однак це ніяк не доводить, що Україна взяла на себе відповідальність за вибухи на військових об'єктах в Ірані. Крім того, досі немає єдиної версії щодо вибухів в Ірані.